Сьогодні на судовому слуханні екс-міністр внутрішніх справ відмовився від послуг одного з адвокатів. Євген Цігора бере участь у розгляді інших справ і не встигає ходити на всі засідання. Крім того, він приймає участь у процедурі ознайомлення з матеріалами кримінальної справи, дає рішення суду про обмеження ознайомлення з матеріалами кримінальної справи. Тому Луценко виходив із того, щоб не перешкоджати розгляду даної справи, пришвидшити її розгляд, що треба було відмовитися від цього адвоката. Тим часом на сьогоднішньому засіданні Володимир М'якота із департаменту кадрового забезпечення повідомив, що зарахування цивільного стажу роботи до міліцейського у правоохоронних органах не рідкість. Для цього із МВС надсилають спеціальні листи до Кабміну. Саме так було і у випадку з водієм Луценка преступником. Екс-міністра, зокрема, звинувачують у його незаконному працевлаштуванні. В свою чергу прокурори розцінюють показання свідка як доказ провини підсудного. Фактично підтвердив те, що й говорили інші свідки, про те, що ніяких жодних постанов, розпоряджень Кабінету міністрів при отриманні листа за підписом Луценку він не бачив, а відповідно і рішень уряду, як передбачено законом України про Кабінет міністрів, з цього приводу не було. Сам же Луценко сьогодні зазначив, що обвинувачі сфабрикували копію листа, бо на ній немає віз людей, які погоджували проект документа. Водночас дружина екс-міністра каже, прокурори тиснуть на свідків і перекручують їхні слова. Прокуратура постійно якби розмиває свідчення свідків і якби те, що говорять адвокати, ті акценти. То ми зараз хочемо сформувати першу тридцятку їх, цих свідків, і дати основні тези, що вони сказали, без коментарів. Також дружина Луценка зазначила, що стан її чоловіка погіршився, але вивозити екс-міністра із СІЗО для лікування не планують. Там просять суддю залучити спеціалістів МОЗ для проведення обстеження на місці.